Kochane młode i wsi uczestniki tej naszej wspólnej Eucharystii, niechaj Gospodź obdaruje nas mirem. Ta сьогоднішня неділя, яка є, не хочу сказати завершенням зустрічі молоді, тому що вона не завершується, вона продовжується в нашому щоденному житті. І завжди, коли Бог є в нашому серці, то Він дає нам натхнення, радість, дає нам зовсім інший погляд, ніж це приносить щоденність, тобто світ, в якому ми живемо. І ця неділя, яку Господь нам сьогодні дає, вона переповнена є найважливішою річчю, яка дотикає кожного з нас. Це є любов. Це є ключ нашого життя. І варто сьогодні задуматися, тому що ми всі маємо різну уяву любові. Кожен має свій якийсь там досвід, винесений з дому родинного, від батьків. В когось він кращий, в когось він гірший. Важко це оцінювати, тому що ми всі виросли в різних умовах, в різних ситуаціях. Але найголовніше те, що Бог нам відкриває, наскільки Він нас любить. І як Він дуже прагне, щоб ця любов була в нашому житті. Ми дуже часто думаємо під впливом цього світу, що любов – це щось таке, знаєте, приємне, солоденьке, щось таке, до чого хочеться йти, чого прагнеться. А це не до кінця правда. Так, любов, вона має в собі це почуття такої відповідальності, вона має в собі це почуття близькості, особливо Бога, але також любов – це процес. Це те, що триває, те, що розвивається, те, що ніколи не проминає. Ця справжня любов Бога, яку Бог хоче вкласти і відкрити в серці кожного і кожної з нас. Яким чином проявляється любов? Ми чули сьогодні в другому читанні, і в першому читанні, і в Євангелії практичні такі вказівки, як повинна проявлятися любов. Любов – це не тоді, коли ми когось, знаєте, приймаємо з його різними слабкостями і промовчуємо. Сьогодні дуже часто світ нам нав'язує такий дуже помилковий підхід, така, знаєте, толеранція, акцептація, треба приймати всіх, треба всіх акцептувати. Це не є любов. Якщо я бачу, що хтось страждає через гріхи, є зранений, має в житті якісь помилки, і хочу цій людині допомогти, не тому, щоб їй щось доказати, чи якимсь чином ще її пригнітити, тільки я хочу допомогти з любові такої щирої, ну то я тоді до цієї людини починаю підходити. І подивіться, як це цікаво показує нам Євангелія, якби цілий процес. Спочатку йди і порозмовляй в чотири очі, потім при свідках, потім представ цю проблему церкві, а потім нехай для тебе буде як митар і язичник. Що це значить? По-перше, це дуже важливе, щоб зрозуміти, що Господь нас запрошує, щоб ми ніколи не зражалися якимись труднощами в житті. Те, що зараз в житті ми відчуваємо постійно якісь труднощі, це нормальна річ. Достатньо, що ти признаєшся, що ти є віруючою людиною, і відразу буде велике обурення. І тепер все частіше можна побачити, що якщо хтось признається до віри, до Ісуса, то відразу починають його переслідувати, принижувати, висміювати. Навіть у нас в Україні це стає ще частішим явищем. Тому, дорогі мої, дуже важливо, щоб зрозуміти. Господь нас запрошує до того, щоб ми не піддавалися, не знеохочувалися, не зражувалися, коли ми стикаємося з різними труднощами чи з людьми, які несуть ці труднощі, вони є і будуть. І ми є покликані до того, щоб боротися за їхнє навернення, за їхнє спасіння. Власне таким чином, підходячи до них в чотири очі, дбаючи про їхнє спасіння разом з іншими, омолюючи їх, заносячи їх в церкві, даючи їх в спільноті церкви, щоб церква за них боролася. І навіть якщо вони це все відкидають, не приймають, не допускають до себе, то це слово «нехай він для тебе буде як митар і язичник», воно говорить нам, що ти маєш ще більше, тому що ми думаємо відразу, що треба цю людину відкинути. Ні,
od церкви пояснюють, що власне митар і язичник – це були люди, які потребували ще більше молитви, омолювання. Тобто ми не можемо ніколи піддаватися. Ця любов, до якої нас Бог сьогодні запрошує, яку хоче дати нам особливо таким місцем, простором, де цю любов ми відкриваємо і приймаємо, є Євхаристія, вона сьогодні дуже потрібна на всіх рівнях життя. Подивіться, якщо хтось навіть професійно працює з любові, наприклад, лікар, пацієнти це відчувають. Якщо хтось, наприклад, вчитель, вчить з любов'ю, з пасією, діти, учні це відчувають, що ця людина цим живе. Якщо священник живе і виконує свої обов'язки, своє служіння з любов'ю, парафіяни це відчувають. Якщо цієї любові брак, відразу це видно. Видно по людях, видно це по самій особі, яка не живе і не передає цю любов. Тому це дуже важливе, щоб ми зрозуміли, що будь-що в нашому житті ми хочемо виконати згідно з волею Бога, воно має бути проникнуте Божою любов'ю. Тобто в усьому ми потребуємо Божої присутності. Тому треба нам насправді омолювати, треба просити Духа Святого про те, щоб добре розпізнавати волю Господню, щоб не змарнувати тих талантів і дарів, якими ми є обдаровані. Треба дійсно розпізнавати знаки часу. Їх можна розпізнати по-справжньому тільки й виключно в любові Бога, перебуваючи в освячаючій благодаті. Без цього ми дуже легко стаємося заручниками, а навіть більше такими рабами цього світу, який тільки і для цього все робить, щоб нас зробити рабами, залежними, щоб ми не були вільними, щоб ми перестали думати, щоб ми виконували те, що нам подається, щоб ми постійно жили тим, що нам світ пропонує. А ми є покликані до того, щоб бути вільними людьми. Такий приклад любові, такої досконалої, хочу привести на підставі родини Ульмів, Віктора, Юзефа і Вікторії, які власне зараз, в цей момент, є беатифіковані разом з своєю цілою родиною, своїми семерома дітьми. Ця родина тут недалеко, відразу за кордоном, маленьке село Маркова біля Ланцута, прийняла до себе під час війни, Другої світової війни, родину євреїв, які ховалися, тому що німці їх масово вбивали. І якщо хтось прийняв таку родину до себе, чи хоча б одного з євреїв, то ціла родина відразу була розстріляна. І вони про це знали. Маючи шестеро дітей, Вікторія була вагітна з сьомою дитиною. І вони все ж таки, живучи любов'ю до Бога, а з цієї любові випливала любов до ближнього, прийняли цілу родину до себе і переховували їх довгий час. І хтось доніс на них, до німців, і ці приїхали, і відразу там, знаходячи цих євреїв, всіх їх розстріляли. І сьогодні церква возносить цю родину Ульманів, і тих всіх дітей, і навіть цю дитину, яка була по серцем мами Вікторії, до лику блаженних, щоб показати, як важлива є любов, і як важливе є це свідоцтво віри, аж навіть по саму смерть, навіть ризикуючи життям власним, для них найголовніше було врятувати людське життя, тих, які були в цей час в особливій небезпеці. Брати і сестри, кохана молоде, це для нас є сьогодні таке завдання, приклад. Ми зараз теж живемо в умовах війни. Зараз теж маємо дуже багато можливостей проявити свою любов. Не тільки словами, якимись там пустими заявами, чи якимись вчинками, якими ми себе дуже часто любимо афішувати, десь там на Фейсбуці показувати, що ми робимо. Це все марнота марнот. Справжня любов – це тоді, коли ми це робимо не для власної слави, а для Бога. Коли ми будь-яке служіння виконуємо з любові до Нього,
i dla niego służaczy naszym bliźnim. Тому заохочую вас, кохана мова, щоб ви не змарнували свого життя, щоб ви ніколи не стали рабами цього світу, щоб ви завжди були дітьми Бога, які в цій любові розвиваються. Колись чув таке свідоцтво, одна жінка, дивлячись на дітей, яких там мама з бабцею опікувала, якраз і каже, але вони ростуть. І каже, дякуємо, що ви так побачили, що ці діти так ростуть. А ця жінка додає, вони так розвиваються тільки тому, що перебувають в любові. І це правда. Коли людина перебуває в любові Бога, вона розвивається, вона цвіте, вона помножує свої таланти, вона ділиться цією любов'ю. Коли цієї любові брак, людина деградує. Вона постійно незадоволена, скривлена. Вона постійно сіє такий квас, таке незадоволення, нарікання, осудження. Тож, кохані мої, перед нами є вибір. Або жити повнотою, тобто жити любов'ю Бога, або існувати, киснути, пропадати, як цей світ. Вибір належить до нас. Амінь.